Микола Антонович Миколаєнко, відомий письменник, член національних спілок журналістів і письменників України, народився у Мар'янівці в 1919 році. Свого часу працював головним редактором газети «Червоний гірник». До 100-річного ювілею не дожив 18 днів. Тож виставка, присвячена життю і творчості видатної людини, під назвою «Я люблю крилате слово», відкрилася посмертно. Тут представлені фото, його особисті речі та його документи та книги, які він написав. Взагалі він автор більше 40 книг. Більшість, фактично всі з них вийшли, починаючи вже з часів незалежності. Оце що до 90-го року, це всього 4 видання. Він великий патріот України, він проповідував саме українське слово. Відслуживши в артилерійському полку на Другій світовій війні, Микола Антонович повертався додому. В одному з журналів побачив свої вірші. Їх він колись відправив Максимові Рильському. Так почалася творча сторінка життя видатного криворіжця. Світлими спогадами про Миколу Миколаєнка ділиться його кузина, поетеса Надія Філенко. Каже, завдяки братові сама почала творити. Коли я почитала його поезію, він висилав мені вірші. Я ридала над тими віршами, вони мені так подобались. Я ночами перечитувала, читала їх. І так я перший вірш пишу йому посвятати. Ти крила дав, щоб я, мов птах, літала. І я літаю в зореній імлі. Остання збірка, видана за життя Миколи Миколаєнка, «Увінчай добром дорогу», також на полицях музею. Її поет створив у співавторстві з Надією Філенко. Книги «Наболені слова» та «Жити далі» видані вже після смерті автора. Ознайомитись з творчим доробком Миколи Антоновича, а також побачити пам'ятні фотографії, можуть усі, хто завітає до історико-краєзнавчого музею. Виставка триватиме місяць. Денис Пляц, Максим Пономарьов, «Цей день».